менше року тому, та ви стали заступником міністра оборони України. Кожна жінка в армії, наче амазонка. Чи відчуваєте ви себе такою? Немає потреби проявляти якісь жіночі якості. Я плачу з цього приводу, тому що я знаю, наскільки нам, жінкам, цього не вистачає. Багато хто зараз висловлює обурення про те, що військові знали про війну десь за місяць, але не говорили до останнього. Ви мене провокуєте. Пані Анно, ви маєте зберігати державну таємницю. Як саме вас перевіряють на дотримання цієї вимоги? Допуск, який у мене, да, він це найвищий допуск. Путін, очевидно, працював по руками провести оцю отрицательну селекцію і відібрати найогидніших людей. Це абсолютно схиблені люди, деградовані, в них там є ознаки вживання, між іншим, спеціальних лікарських засобів. З точки зору сексуальних перверзій, це має своє пояснення, це абсолютно схиблена свідомість. Ви зараз, як і кожна жінка в армії, наче амазонка. Чи відчуваєте ви себе такою? Якщо чесно, я не дуже люблю, коли роблять акцент саме на моїй статі. Жінка там, жінка в обороні. Тому що на роботі це робочий процес. Там немає розділення на жінок і чоловіків. Це не особисте життя. Там немає потреби проявляти якісь жіночі якості. Менше року тому ви стали заступником міністра оборони України, і до вашої політичної кар'єри ми знали вас як Ганну Маляр, як експертку найвідоміших телешоу, зокрема «Говорить Україна». Зумію, як вам таке спало на думку? Це настільки жорстоко, ви не розумієте, наша кровинка, тому ми відділимо дитину від її кровних братів і сестер. Де ви в ролі юриста так коментували активно всі резонансні сімейні драми, кричущі випадки насильства. Це була просто моя громадянська позиція. Я дійсно багато років захищала жертв злочинів і була автором законопроєктів щодо захисту від сексуального насильства. І це дійсно дуже важлива моя була громадянська справа. Натомість професійно все життя, це те, що було за кадром, я займалася вивченням злочинів проти основ національної безпеки, а це в тому числі і агресія побутової мови війна. І, власне, до призначення я вже багато років була тренером наших спецслужб саме з виявлення російських інформаційних спецоперацій і їх знешкодження. Тому я продовжила робити те, що робила, і я дуже вдячна глядачам, які пам'ятають мене по соціальних ток-шоу. Я теж всіх вас страшенно люблю і сподіваюся, що ми з вами зробили багато корисних речей за той час, який я брала участь у тих програмах. Давайте згадаємо ситуацію за місяць до війни, коли ви озвучили про військовий облік для жінок. І я пам'ятаю, що тоді був такий шалений сплеск хейту, багато супротиву відчувалося навіть в повітрі, зокрема і на вашу адресу. Якою була тоді ваша реакція? Для мене це була несподіванка, скажу відверто. Тому що це, мабуть, неправильно всіх міряти по собі. Але я така людина, що я перша піду відстоювати, захищати. А це є потреба Збройних сил. Це є певні розрахунки, що нам потрібно для оборони. І тоді розрахунок був надзвичайно простим. Якщо у нас чоловіки підуть на фронт, нам потрібно буде забезпечувати тилові військово-облікові спеціальності. Знаєте, багато хто зараз висловлює обурення про те, що військові знали, напевно, про війну десь за місяць, але не говорили до останнього, щоб не викликати певні паніки на користь ворога. Так? Як вам особисто далося це рішення? Ви особисто погоджувалися з такою позицією, чи все ж таки вагалися? Чи відчували, можливо, якесь почуття провини? Жодного разу публічно ні міністерство, ні там штаб, ні Збройні сили не сказали, що війни не буде. Жодного разу такого не було. Навпаки, ми завжди говорили, що ми розглядаємо всі сценарії і ми готуємося до всіх сценаріїв.
Ну, оскільки війна з 2014 року не завершувалася і, власне, не було видно перспектив того, що Росія там поверне територію, зупиниться, а ми все-таки вважаємо, для нас війна до тих пір, поки ми не повернемо всі свої території. Так, тому цей процес, він було вже зрозуміло, що він дещо заходив у глухий кут. І ми розуміли, що може бути будь-який сценарій, що і для Путіна це тягар, тому що воно вже стало таким не просто замороженим, а безвихідним. Да? І далі будуть, очевидно, події розвиватися більш активно. І Збройні Сили готувались до цього. Ну, власне, у нас безкінечно були навчання, і про якісь із них, які можна було говорити, ми завжди про це говорили публічно. У нас на 2022 було заплановано, ну, на хвилиночку, 26 міжнародних навчань. У нас постійно на території України знаходилися представники військ країн НАТО, і ми постійно готувалися. Так? І, власне, те, як потужно зараз Збройні Сили боронять Україну, як довго вони тримаються, як довго не дають ворогу можливість просунутися в території, це якраз свідчення того, що Збройні Сили були готові. Інша справа, що у нас не рівні сили, ми змушені це визнавати, це очевидні речі, у ворога перевага і по кількості особового складу, і по озброєнню. Будь-які прогнози чи дані, вони ж ґрунтуються на логічному розрахунку. Який логічний розрахунок? Що, окей, ворог хоче захопити територію. Вони вже захоплювали, тимчасово окуповані території є. Значить, для цього йому треба що? Зберегти соціальну інфраструктуру, садочки, школи, наші там держадміністрації. Ну, для чого? Щоб ними користуватися і контролювати цю територію. Тому те, що він зараз рівняє наші міста фактично з землею, це говорить, що логіки тут, у тої класичної логіки війни, немає. Пані Анно, ви маєте зберігати державну таємницю. Як саме вас перевіряють на дотримання цієї вимоги, наскільки це взагалі психологічно важко, і як виявляють в таких ситуаціях зрадників? Мені взагалі це не складно, я абсолютно державницька людина. Фах юридичний привчив до абсолютного порядку в голові. До того в мене абсолютно фотографічна пам'ять, і я точно пам'ятаю, звідки, з якого джерела, яка в мене інформація і допуск, який у мене, да, він це найвищий допуск у державі, до державної таємниці. І дійсно кілька годин в день іде на роботу з секретними документами. Є певний порядок, певна організація, це не просто так, це не звичайний кабінет, а це спеціально обладнані приміщення, технічно, для того, щоб унеможливити витік інформації. Є різні канали секретного зв'язку, є такі, які взагалі неможливо там ні скопіювати, нічого зробити, і я не можу їх розкривати, да, але що дня, так, у нас виділяється певний час на роботу з цією інформацією. І от коли запитують в ефірах, там, а що там, і називають населений пункт, я знаю, що там, але ми не маємо права це сказати до кінця операції. Цей момент, він такий емоційно чутливий дуже, так. Да. Вас знаю дуже добре як борця за права жінок і проти насильства. Як ви зараз реагуєте на ці страшні події війни? Днями відвідала ті місця, де вони компактно проживали, поки захоплювали наші території. Вони ж тримались там певний час, то в тому місці, то в тому. Я зайшла от в їхнє помешкання. Мені професійно було цікаво зрозуміти, що ними рухає, що вони чіпаються в жінок і дітей. Ви ж йдете захоплювати, ну окей, ваша задача ця. Чому, до чого тут мирні люди? Я подивилась, я відверто скажу, і речі, які після них залишилися. Я подивилась цей побут. Вони не тільки до жінок і дітей так ставляться. Той побут, який вони по собі залишили, я його подивилась, проаналізувала, вони і один до одного так ставляться, і до себе. Що ви там побачили такого? Ну, от цікаво, що у вас склалася оця картинка їхнього побуту? Ну, мене вразило, я навіть якісь речі ніякого говорити в ефірі, але в них от все разом, місце, де вони сплять, де в них вбиральня і де вони їдять, воно все
в одній точці знаходиться. То таке, ну, як для людини в 21 столітті, це якось дико звучить. Ми забирали білизну жіночу, це взагалі в голові не вкладається, але з точки зору сексуальних перверзій, якщо ми про це говоримо, да, чи девіацій, це має своє пояснення. Це абсолютно схиблена свідомість, порушення цих статевих потягів. От я була в одному з сіл на Чернігівщині, де вони захопили людей наших, жінок, дітей, закрили в підвали, місяць там тримали. І от я теж для себе аналізувала знущання, які вони там вигадували, да, щоб людей цих принижувати. Вони нічого нового, між іншим, не вигадали з часів Другої світової. Тут це абсолютно схиблені люди, абсолютно, як вам сказати, деградовані. В них там є ознаки вживання, між іншим, спеціальних лікарських засобів. Там я пофотографувала, там позалишалися і від таблеток, і від пляшечок. Тобто вони себе надихали ще й певними хімічними речовинами. Абсолютно деградовані люди, дикі абсолютно. І щоб їх довести до такого стану, я вже думала, це не один день. Тобто Путін, очевидно, працював над тим, щоб руками провести оцю як это, отрицательную селекцию і відібрати найогидніших людей, щоб вони потім сюди наступали. Росіянам неможливо взагалі зрозуміти те, що ми готові заради свободи вмерти, що ми не будемо принижуватись. От ніхто, така нація, ми не принижуємося. І чому росіяни це не прорахували, для мене загадка. Можливо, це результат їхнього розвалу і корупції. Тому що в радянські часи всі радянські тюрми аж до 91-го були забиті українськими дисидентами. Те, що ми ніколи не корилися в системі, вони це добре знали. І це наше нутро внутрішнє, оце свободу нашу, вони це знали. Чому не прорахували, не зрозуміло. І оці речі, коли наші люди, будучи потерпілими, вони притому залишаються вільними і не готові коритися ворогу, навіть під тиском, це страшні речі, да, фізичне знущання, навіть під оцим тиском. Це ну, не те, що неймовірно, да? Це ще більше укріплює мою думку про те, що це наша дійсно національна риса, така тяга до свободи. Наскільки важко будувати кар'єру серед чоловіків, і чи відчуваєте ви оцей тиск стереотипів, да? Що жінка все одно слабкіша стати? Ну, мені в тому в колективі, в якому я працюю, надзвичайно комфортно. Дійсно, в Збройних силах і в міністерстві, між іншим, це цивільна структура, більше, от суто математично, більше чоловіків. Але жінок у нас, значить, у Збройних силах 15%, це більше 31 тисячі жінок. Якщо брати разом з цивільними, бо цивільні у нас теж працюють, то це десь ми вийдемо на 22%. Тобто п'ята частина все-таки у нас жінок. І щоб було зрозуміло, в порівнянні це багато чи мало, на тлі країн НАТО це один з найвищих показників. Тобто в нас дуже багато жінок. І цікава річ. У нас в 2014 році вдвічі збільшилась кількість жінок в Збройних силах, вже жінки пішли воювати в буквальному сенсі. І зараз знову ми маємо з вами таку тенденцію. Тобто от вам українська жінка. І ну, да, можна говорити це так не прийнято публічно, да, намагаються про це мовчати. Ну, дійсно, є певні, якщо ми про фронт говоримо, певні фізичні навантаження, які ну, важкі для жінки. Але, зрештою, є різні жінки, різні чоловіки. Є і чоловіки, для яких це дуже складне випробування, і вони бояться навіть наближатися до фронту. Тобто жінка може стати генералом? Ну, у нас є бригадний генерал, командувачка медичних сил Тетяна Остащенко. Ми, до речі, з нею зараз відвідуємо наші військові госпіталі по Україні. І наша військова медицина, треба сказати, на високому рівні.
так якось інформаційно ми не можемо все це розкривати, бо це військові об'єкти теж, так? Але щоб ви розуміли, у нас рівень реабілітації і одужання після поранень більше 80% повертаються в стрій. Це високий відсоток. От, будь ласка, жінка очолює медичні сили. У нас багато жінок на офіцерських посадах. У нас за законом зараз зняті всі, там були певні обмеження по просуванню по посадах. Сьогодні у нас жінки артилеристи, танкісти. Тобто там, де жінка сама готова, для неї можливість є. Але так дійсно в усьому світі в силових відомствах жінок менше. Ну, бо це відповідні потрібні, знаєте, і якості певні психологічні мусять бути, і повне усвідомлення, що ти живеш тільки роботою, там немає місця особистому життю, це правда. Та чоловік в армії як почувається, і жінка як в армії почувається. У відчуттях. Ви мене провокуєте. Ну, є певні речі, які не хочеться говорити. Ключове – це те, що вони всі позбавлені можливості спілкуватися зі своїми родинами, як чоловіки і жінки. А це, між іншим, в професії військового дуже складний фактор, який не прийнято публічно обговорювати. Але це дуже серйозне випробування. Ну, тобто, от ви сказали, що жінка в армії має розуміти, що в неї немає ніякого особистого життя, що вона на це навіть права не має думати про це, та що вона повністю належить професії. Ви особисто як з цим змирилися? Чи сказали собі, що так я готова бути без особистого життя? Ну, у мене дитина вже виросла. І шлюб вже перевірений і сталий, і це вже не впливає зараз на наші стосунки. І ця внутрішня моя одержимість роботою, вона не заважає зараз. Але люди, які на це йдуть, вони просто для себе повинні це усвідомити, щоб потім це не було несподіванкою, не доводилося там вибір робити між роботою і родиною, тому що у військових, ну так є, у них апріорі цей вибір іде на користь роботи, щоб ви розуміли, приміром, от зараз ніхто з них не бачить свої родини, тому що всі по місцю роботи цілодобово знаходяться. І на сон йде в кращому випадку 4 години на добу, скажімо. Так? Тут взагалі куди? Туди впишеш турботу про сім'ю. Ці речі їх ніколи не обговорюють, не виносять із цієї спільноти. Так, я так вже трішки дозволила собі привідкрити це. Чи були ви вдома за ці 2 місяці війни? Коли ви бачилися зі своєю родиною? Якщо бачилися, то якою була ця зустріч? Все одно це ти іще й гостріше усвідомлюєш, що це найголовніше, що може бути в цьому житті. Вдома не була з 24 лютого, от як вийшла зранку, і все. Ми говоримо так, як з вами зараз по скайпу. Я плачу з цього приводу, тому що я знаю, наскільки нам, жінкам, цього не вистачає. І як це нам додає сили. А серед орків воюють жінки? Чи Путлер відправляє виключно чоловіків? Ну, це одиниці. В них в основному це тилові спеціальності. І в основному такого піднесення, як у нас, жінки-воїна, там немає, звісно. Це такий ще, можливо, феномен, між іншим, український, тому що це ж жінки свою волю виявляють, їх же ніхто там не примушує силою, між іншим. Жінку без згоди на фронт ніхто не відправляє. Якщо чоловіки, там є наказ, то у жінки це запитують, да, все-таки. Щоб ви розуміли, яке шанобливе ставлення. І це бажання наших жінок, от стільки, скільки їх служить, вони дійсно хочуть бути на передовій. Це теж наша риса українського жіноцтва. Хто для вас найбільші персональні герої цієї війни? Чиї імена, можливо, для вас стали священними? Наша армія, на відміну від російської, справді інтелектуальна. І це не може не вражати, тому що при тих, я вже говорила, нерівних все-таки можливостях, ті стратегії, ту тактику, яку реалізовує наше військове командування, колись після війни це можна буде розказати. Зараз це не можна сказати,
Повірте, це просто вражає. От цей рівень, і те, що ми їх називаємо богами війни, це абсолютно так. І те, що наш Валерій Федорович завжди, бачите, я все-таки не стрималася, буду називати прізвище. Людина, яка ну, абсолютно наш символ. Да? Наші, давайте я назву наше командування. У нього є два заступники. Це Мисюк Євген Георгійович. Ну, це абсолютно унікальна людина, легендарний командир. Я колись після війни передам ті емоції, які у нього вирують, коли він приймає рішення. Це дуже цікаво. Балан Микола Іванович – це теж заступник головнокомандувача Літва. Потім у нас є начальник генерального штабу Шаптала. Сергій Олександрович, вони люди не публічні, щоб ви розуміли, тому що всі журналісти, всі ЗМІ до мене звертаються. Ну як же ми хочемо про них там розповісти, показати. Вони не публічні, і вони вважають, що під час війни військовий повинен воювати, а не фотографуватися, давати інтерв'ю. І ця позиція зрозуміла. Тому, коли вдається нам трішечки якесь відео чи фото зробити, це величезна вдача. Я викладаю це у себе в Фейсбуці. Всі страшенно радуються. У нас є ще повітряні сили, військово-морські і сухопутні. Я теж намагаюся викладати матеріали про наших командувачів, і наші військові ЗМІ це роблять. У нас військово-морські сили очолює контр-адмірал Неїж Папа. Всі можуть загуглити, подивитися, яка це людина теж легендарна. У нас Олещук Микола Миколайович очолює повітряні сили. Абсолютний інтелектуал. От в мене буквально нещодавно була з ним розмова, дуже позитивний, дуже, як вам сказати, ну, налаштований на нашу перемогу. І ви ж знаєте, що наші повітряні сили першими стикнулися з ворогом, вони були першими цілями. І всі говорили, ой, це слабка ланка, повітряні сили, ПВО, але по сьогоднішній день ворог не контролює наше повітря. І сухопутні війська, ви знаєте, що це найбільші сили, да, серед всіх інших у Збройних силах. Це більше 60%. І їх очолює теж командувач Сирський Олександр Станіславович. Ви знаєте, що він очолював оборону Києва. Да. Це під його керівництвом звільняли Київську область. І от всі ці люди, їх значно більше. От вчора я була в ОК «Північ», яке очолює Дмитро Ніколюк. Це теж наш легендарний вітер, наш легендарний командир. Теж він звільняв, скажімо, Чернігівщину. Да. І от я можу це продовжувати, бо кожному захоплююсь. Дуже хочу, щоб всі українці їх знали в обличчя і теж не захоплювалися ними. Але всі чоловіки, подивіться, ви всіх кого називаєте. Тетяна Миколаївна Остащенка, жінка, командувачка медичних сил. Це дуже хочеться завжди чути ось таких от сміливих жінок, як ви, які 100% кажуть, що ми переможемо, і правда на нашому боці, і ще трішечки потерпіти, і все буде. Україна. Слава Україні! Героям слава!